Благословен Бог на сіданні присно віки віку. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішитель душі істини, жив здесь і вся исполняє. Сокровище благої жизни, подателю, прийди і вселися в неочистений от всякої скверни, спаси блажи душі наша. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи нашого, владико, прости беззаконня наша. Святий посіти, і зціли немощі наші, ім'я Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должникам нашим. І не введи нас у іскушення, не збави нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віку. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіть, поклоніться цареві нашому Богу, прийдіть, поклоніться і припадемо Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклоніться і припадемо самому Христу, цареві Богу нашому. Коль возлюблено селення Твоє, Господі, сил желаєте, скончувається душа моя во дворі Господні. Серце моє, плоть моя, возрадовастися в Бозі живе, облаптиться, обрити себе храми на горлице, гніздо себе. И где же положить птенцы свои алтари Твоя, Господи, сил, Царю мой, Боже мой, блаженні, живущие в дому Твоєм, віки віков восхвалять Тя. Блажен мужи, мужей, заступлення у Тебе, восхождення в серце своєм положи, воюду і плачевною місто еже положи, і во благословення да законополагає, і пойду до сили в силу, і лиця Бог Бога в Сіоні. Господи, Боже, силу, слышу молитву мою, нуши Божий, і Яков, защитниче наш, виш Божий, і презрено лице Христа Твоєго. Як улучшитель єдино в дворі Твоїх, паче тисячі зволих примітатися в дому Бога моєго, паче не жителів вселення грішничих. Як у милості істину любить Господь Бог, благодаті славу дасть Господь, не лишить благих ходящих не злобієм. Господи, Боже сил, блажен чоловік уповає на Тя. Благоволилися, Господи, землі Твої, возвратилися плени Яковля, оставилися беззаконня людей Твоїх, покрилися вся гріхи, укрутилися візнів Твоїх, звратилися і сили гніва ярості Твоєї. Возврати нас, Боже, спасені наших, і утрати ярость Твою от нас, як дав віки прогніваєшися на них, і відпростреши гнів Твій до рода в род. Боже, Ти обрясся, оживиш, і люди Твої возвеселяться Тобі. Яви нам, Господи, милость Твою, спасення Твоє даш нам. Услышу, что речет мне Господь Бог, яко речет мир на люди свои, на преподобные своя и на обращающие сердца к Нему. Обаче близ боящихся Его спасения, уселити славу в землю нашу. Милость і істина стрітостися, правда і миру благозастися, істина в землі осія, і правда з небесе приніче. Ібо Господь дасть благость, і земля наша дасть плод свій, правда пред Ним придіде, де положить путь стопи своя. Приклони, Господи, ухо Твоє, услыши меня, яко нищий Бог єстязм. Сохрани душу мою, яко преподобен єсть, спаси раба Твоего, Боже мой, уповающего на Тя. Помилуй меня, Господи, яко к Тебе воззову весь день, возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взяв душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток, и многомилостивый, всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою, и вон мне глаз умоления моего. День скорби моей возвах Тебе, яко услышал мне, и сей несть подобен Тебе в Бозі, Господи, несть по ділом Твоїм. Всі язиці і лики сотворились, і приїдуть, і поклоняться пред Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Як увелі єси Ти, творяй чудеса, Ти єси Бог єдин. Настави мене, Господи, на путь Твій, пойду во істині Твоїй, да возвеселиться серце моє, боятися імені Твоєго. І сповімся Тобі, Господи, Боже мой, всім серцем моїм, і прославлю ім'я Твоє в вік. Яко милость Твоя велия на мне, избавилась, и душу мою да преисподнейшего. Боже, законопреступнице, воссташ на мне, и сон держав, не взыскаша душу мою, не предложиша Тебе пред собою. І Ти, Господи, Боже мой, щедрий і милостивий, довго терпеливий, многомилостивий, істинний. Призри на мене і помилуй мене, даш державу Твою, отруку Твоєму, і спаси сина рабу Твоєя.
Сотвори со мною знамені во благо, и да видите на видящем мне и постыдятся, яко Ты, Господи, помог мне, утешил мне и сы. Сотвори со мною знамені во благо, и да видите на видящем мне и постыдятся, яко Ты, Господи, помог мне, утешил мне и сы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, єгда славні учениці на омовення вечері просвіщахося, тогда Іуда злочестивий з ребролюбієм недугував омрачашися, і беззаконним судіям тебе праведного судію предає. Виж імені рачителю, сих ради удавлення употребивша, біжи неситая душі учителю, таковая дерзнушия, і же усіх благий, Господи, слава Тобі, і нині, і присно, і у віки віков. Амінь. І же нас ради рождейся у діви розп'яття, і претерпів благий, спроверги смерті, у смерті воскресення, вла, яко Бог, не презрі, аже создалися рукою Твоєю, яви чоловіколюбіє Твоє милостиве, прийми рожую Тя, Богородицю, молящуюся за неї, спаси наш люди отчаяні. Не предаш нас до конца імені Твоєго ради, і не розори завіта Твоєго, і не остави милості Твоєї от нас, Авраама, ради возлюбленого Тебе, і за Ісаака, раба Твоєго, і Ізраїля, святого Твоєго. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша. Святий, посіти і зціли немощі наше, ім'я Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, і же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, яко же і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас в своє искушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отца, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Хліб приєм в руці предати, сокровенно Тия простирает, і приєм лицену, создавшого своїми руками чоловіка, і неісправлен прибить Іуда раб і істець. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. І же на всякое время, і на всякий час на небесі і на землі поклоняємо і славимо і Христе Боже, долготерпеливим, милостивим, благоутробний, і же праведний, любляй, грішний, милуй, і же вся зовийко спасення, обіщання ради будущих благ. Сам, Господи, прийми і наші в честі і молитві, і справивши вот наш заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи мислі очисти, і збави нас от всякої скорби, зло, болезні, і огради нас святими Твоїми ангели, да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо, достигнем в соєдиненні віри, і в разум неприступної Твоєї слави, яко благословене си во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херовим, і славнішою без сравнення Серафим, без ісління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім високопреосвященніший, владико благословим. Боже, щедрне, благослови, не просі серце Твоє, не помилуй нас. Амінь. Владико Господі Ісусе Христе Боже наш, довготерпевий у наших согрішеннях, і даже до нинішнього часа приведи нас вончим животворящим древе вися,
благоразумному розбойнику, і живе, путі сотворилися входи, смерті у смерть розрушилися. Очисти нас грішних і недостойних раб Твоїх, согрішихом і беззаконного хом, і незьму достойне возвести очеса наші, і возріти на висоту небесну, і за неуставихом хоть правди Твоєя, і ходихом в волях сердець наших, намолим Твою безмірною благость. Пощади нас, Господи, по множеству милості Твоєї, спаси нас імені Твоєго ради святого, яко іще зошов суеті дні наші, і зми нас із руки сопротивного, і стави нам гріхи наша, і умертви плотськое наше мудрування, да ветхо отложивши чоловіка в ногу, облицемся, і Тобі поживем, нашому владиці, благодітелю, і так о Твоїм послідующе повелінням. Вічний покой достигнем, і діжає всіх веселящихся жилище, Ти боєси воістину, істинної веселія, радость, люблящим Тя, Христе Боже наш, Тобі славу посилаєм, з обезначальним Твоїм Отцем Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Во царстві Твоєм, пом'яни нас, Господи, ягда прийдеш і во царстві Твоєм, блаженні нищі духом, як оті є царство небесне, блаженні плачущі, як оті утішаться, блаженні кроці, як оті наслідять землю, блаженні алчущі, жаждущі правди, як оті наситяться, блаженні милостиві, як оті помиловані будуть, блаженні чисті серцем, як оті Бога узрять, блаженні миротворці, як оті синове Божие нарекуться, блаженні знані правди ради, як оті є царство небесне, блаженні єсте, ягда поносять вам і женути рекуться, к зол глаговного лжуще мене ради. Радуйтеся і веселітеся, яком зда ваша много на небесіх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пом'яни нас, Господи, ягда прийдеш і во царстві Твоєм. Пом'яни нас, Владико, ягда прийдеш і во царстві Твоєм. Пом'яни нас, святий, ягда прийдеш і во царстві Твоєм. Лик небесний поєть і глаголить, свят, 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 Господь Саваоф, ісполни небо і земля, слави Твоєя. Приступіте к нему і просвітитися, лица ваша не постидяться. Лик небесний поєть і глаголить, свят, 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 Господь Саваоф, ісполни небо і земля, слави Твоєя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, лик святих ангел і архангел со всіми небесними силами поєть і глаголить. Свят, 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 Господь Саваоф, ісполни небо і земля, слави Твоєя, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. О славі, оставі, прости, Боже, прегрешення, наша вольна і невольна, я же в слові і ділі, я же в видінні і невидінні, я же в дні і вночі, я же в умі і помишленні, вся нам прости, як облак і чоловіколюбець. Отче наш, же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи на свої скушення, но і збави нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Хліб приєм в руці предатель, сокровенно ти я простирає, і приєм лицену создавшого своїми руками чоловіка, і неісправлен прибизь Іуда раб і льстець. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвятая Тройця, єдиносущної держави, нероздільної царства всіх благих вина, благоволи жив мені грішні, і утверди в розумі серце моє всю мою тими скверну. Просвіти мою мисль, да вину славлю, пою і поклоняюся, і глаголю. Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, славу Бога Отця. Амінь. Премудрость. Достойна, із якого істину блажити Тя Богородицю, присно блаженною, пренепорочною,
і Матерь Бога нашого, Пресвятая Богородице, спаси нас. чеснішою Херовим і славнішою, без сравнення Серафим, без ісління Богословородшою, сущою Богородицю тя величає. Слава Тобі, Христе Боже, помони наші, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший, Владико, благослови. Я Тебя молю, страсть наша, ради спасения Христос, и Сыны Бог наш, молитвою, Пречистая Твоя Матери, всяка апостолов, да подобно Тебе нашего безстрастия, и птица Ты, спаси от нас, всяка зла, и Твои славы. Амінь. Амінь. Царю Небесний, Господи, усні мої противославні, як і за Благословенно царству Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віку. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадемо Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зілого, і сповідання велелепоту облексія си, вдіяйся світом, яко ризою. Простирай небо, яку кожу, покриває водами привиспрення своя. Улагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітряню. Творяй ангела своя, духи і слуги своє, пламінь огненний. Основай землю на тверді, я не преклониться в вік віка. Бездна, яку риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твоє побігну, до гласа грома Твоєго бояться. Восходять гори, і сходять поля в місто, і же основалися їм. Приділ положилися, його же не прийдуть, ніже обратяться покрити землю. Посилає істочники в дебрях, посреди гор пройдуть води, напаяються звірі сильні, я жду до нари в жажду свою. На тих птиці небесної привітають, среди камені, дадять глас, напаяє город, при виспреннях своїх от плододіл Твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице ялеєм, і хліб серця чоловіка укріпить, насититься дріва польська, як кедр ліванський, і жиєсі насадив. Там у птиці вогніздяться, і рудів у жилище предводительство єдине, гори високі, оленям камінь, прибіжище зайцем. Сотворились луну во времена, сонце позна запад свой, положились і тьму, і весь ночь, в неї же пройдуть всі звірі і дубравні. З ким нарекаючи його схитити, взискати від Бога піщу собі в осія, сонце, собравшися в ложах своїх лягод. І зиде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишися діла Твоя, Господи. Вся премудрості сотворилась, і сповнися земля тварі Твоєї, сіє море великої пространної, там огади їх же ні з числа. Животное малое с великими, там у кораблі приплавають, зміси його же создалися ругатися йому. Всяк тебе чає, дати пищу йому в благо время, дав, тебе їм соберу, дотвершу тебе руку, всяческа ісполниться благості. Отвращу же тебе лице, восмятуться, отимеш і духи, і щезнуть, і вперь свої возвратяться. Посліши духа Твоєго сузиждуться, обновиши лице землі, буде слава Господня, во віки возвеселиться, Господь у ділях своїх. Призирай на землю, творяй, трястися, прикасайся, горами дим'яться. Воспою Господові в животі моєму, пою Богу моєму, донде же єсть, да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся, о Господі. Да іщезнуть грішниця от землі і беззаконниці, як уже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилось і тьму, і весь ночь, яко возвеличишися діла Твоя, Господи. Вся премудрості сотворилися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свішній мірі спасіння душі нашої, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мірі сего мира, благословенні Святої Божої Церкви, і соединення всі, Господу помолимся. Господи, помилуй.
Во святім храмі всем, и с верой, благоговением и страхом Божиим, входящий вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господине Отці нашим, блаженнішим митрополиті Онуфрі, Господине нашим, високопреосвященнішим митрополиті Феодорі, чесні пресвітерстві во Христі діяконстві, усім пріщих і людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. Об охранимой стране нашей, властях и воинстве, я Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде всем, всяком граде стране, верую живущий в ней, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуха, в изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Престолеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Господи, возвах Тебе, услыши меня, Господи. Господи, возвах Тебе, услыши меня, вон милас умоления моего. Негда возвати мій к Тебі, услыши меня, Господи. Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши меня, Господи. І зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Стікається прочі соборище іудейськое, да судителя і зиждителя всяческих, Пілату предасть о беззаконних, о невірних, яко рядуща осудити живим і мертвим, на суд готов'ят, і зціляюща о страсті ко страстем уготовляють. Господи, довготерпеливе, велія Твоя милость, слава Тебі. Мене ждуть праведниці, дом Ти же воздаси мені. Стікається прочее соборище иудейское, до судителя и заждителя всяческих, Пилату предаст, он беззаконних, он невірних, яко рядущого судити живим і мертвим, на суд готовят, і зціляючого страсті ко страстем уготовляють. Господи, довготерпеливе, велія Твоя милость, слава Тобі. І злобина возвах Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Иуда беззаконный, Господи, омочивый на вечері руку в солілі з Тобою. Прострек беззаконним руці приятий сребреники, і міра умисливий цену Тебе безценного не бояся продати. Нозі прострий, воєже умити владику, облобозаль стивно, воєже предати беззаконним, лика же апостольського тверся. І 30 поверх сребреники Твоєго тридневного воскресення не веде, їм же помилуй нас, да буде душі Твої внедлючі глас умолення моєго. Іуда беззаконний, Господи, омочивий на вечері руку, солі з Тобою прострек беззаконним руці приятий, сребреники, міра умисливий цену, Тобі безценного не убояся продати, нозі прострить, воєже умити владику облобеза, стивно, воєже предати беззаконним, ліка же апостольського тверся, і 30 поверх
сребреники Твоего тридневного воскресения не веде, им же помилуй нас. Аще беззаконие назреши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Иуда предатель льстив все, и льстивним лобзанням предаде спаса Господа, і владику всіх, яко раба продадив іудеям, яко овча на заколення, тако послідувавши Агнець Божий, Син Отчий єдиного милостивий. Імени ради Твоєго потерпи Тя, Господи, потерпи душа моя в слово Твоє, упова душа моя на Господа. Иуда предатель льстив льстивним лобзанням предаде спаса Господа і владику всіх, яко раба продаде іудеям, яко овча на заколення, тако послідувавши Агнець Божий, Син Отець єдиного милостивий. От стражи утренние до ночи, от стражи утренние да уповает Израиль на Господа. Іуда раб і льстець, ученик і навітник, друг і диявол отділ явися, послідувавши бо учителю, і на него поучашися преданію, глаголаши в собі предам того і преобрящу собрання, імення, і скаже же і миру продану бити Ісуса лестію яти, отдаде цілування, предаде Христа, і яко овча на заколенні сиці, послідувавши Агнець Божий, єдин благоутробний чоловіколюбець. Яко у Господа мило зі мною неоізбавлення, і той збавить Ізраїля от всіх беззаконій Його. Іуда раб льстець, ученик і наветник, друг і диявол отділ явися, послідувавши бо учителю, і на нього поучашися, преданію глаголиши в собі, предам того і преобрящу собранное, имения і скаже же, і миру продану бити, Ісуса лестью яти, отдаде целование, предаде Христа, і яко овча на заколення сице, послідувавши Агнець Божий, єдин благоутробен і чоловіколюбець. Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі люди. Його же проповіда Анса Ісаїя, грядет на заколення вольное, і плещи дает на раны, ланит на заушение лица, жене отврати от срамоти заплюваний, смерті же безобразною осуждається, вся безгрішний волею приємлет де всі, дарует із мертвих воскресення. Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребуває вовек. Его же проповеда Анса Исаия грядет на заколение вольное, и плещи дает на раны, ланиты на заушения, лица же не утрати от срамоты заплеваний, смертью же безобразною осуждается, вся безгрешной волею приемлет, да всем дарует из мертвых воскресение. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Рождення єхидного істину Іуда, яше манну в пустині, і ропщущих на питателя, ще побрашну сущу в устях їх, клеветах на Бога неблагодарні, і сей злочестивий, небесний хліб в устіх носяй, на спаса предательство соділа, он рава неситного, і дерзості безчеловічния, питающего продает, и его же любляще владыку, предаешь на смерть воистину, о них сын беззаконный, и с ними пагубу наслідова. Боючи, Господи, душі наша, от такого безчеловічества, єдине в довготерпінні неізречений. Премудрость прости. Світе тихий, святия слави, безсмертний
святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця, Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити, Осе преподобними, Сине Божий, живот дає тім же, мир тя славить. Прокинула з первий, із мим'я Господи, от чоловіка лукава, от мужа неправедна, і збавив м'я. Із мим'я Господи, от чоловіка лукава, от мужа неправедна, і збавив м'я. От мужа неправедна, і збавив м'я. Іже помислиш о неправду в серце весь день, і змим'я, Господи, от чоловіка лукава, от мужа неправедна, і збави м'я, от мужа неправедна, і збави м'я, і змим'я, Господи, ісхода чтеніє. Рече Господь Моїсею, сошед засвидетельство людям и очисти я днесь утро, і да ісперуть ризи, і да будуть готові в день третій. Третій бо день снити Господь на гору Сінайську пред всіми людьми, і устроїши люди окрест глаголя. Немліте себе, не восходити на гору, і нічим не коснутися її, а всяк прикоснувися горі, смерті умрет. Не коснеться її рука каменем, бо поб'ється, ілі стрілою устрелиться, а ще скот, а ще чоловік не буде жив, як даже глас її труби, і облако тиде до гори, сіє взидуть на гору, сніде же Моїсей з гори к людям, і освяти, і спраша ризи своя, і рече людям, будете готові. 3 дні не входити к женам, биш же в третій день бившу коутру, і биша гласі, і молнія, і облак мрачен на горі Сінайській, і глас трубний, лашаши зілою, бояшися всі люди, іже в полце, і зведеш Моїсей люди в острітення Богу із полка, і старша под горою гора же Сінайська, дим'яшися вся, схождення ради Божия на ню в огні, і восхождаши дим, яко дим печний, і ужасошися всі люди зіло, бише же гласи трубні, і происходяще крепце зіло, Моїсей глаголаше, Боже, отвіщаваши йому гласом. Прокименла седьми, и измы меня от рах моих Божий, восстающих на меня, избави меня. Измы меня от враг моих, Боже, и восстающих на меня, избави меня. Избави меня от делающих беззакония, измы меня от враг моих, Боже, и от восстающих на меня, избави меня. Измы меня от враг моих, Боже, и от восстающих на меня, избави меня. Йова чтение. Рече Господь Йову сквозь бурю и облаки, кто сей скрывай от мене совет, содержай же глаголи в серце, мене же не лімняться утаїти, припояши, яко муж чресла твоя, вопрошу життя, ти же ми отвіщай, где был еси, як дал сновах землю, возвести ми аще веси разум, кто положи меры яще весы, или кто наведи верв на ню, на чем же столпе утверждение суть, кто же есть положивый камень, краеугольный на ней их, да, сотворены быша
звезды восхвалиша мя гласом, вели им все ангелы мои, заградых же море врата их, да изливаешься из чрева матери своя исходящее, положих же ему облак водеянием углою же повыхе, и положих ему пределы, обложив затворы и вратам. Рік же йому до сего дойдеши і не прийдеши, но в тебі сокрушаться волны твоя, или при тебі состави свет утренний, денница же весь сей єчен свой, я ти се крил, землі отрясти нечестивий от нея, или ти брение взем, от землі создал єси животно, і глаголево сего посадил єси на землі, от ял же леси от нечестивых свет, мышц уже гордых сокрушил лесы, пришел же и лесы на источники моря, в следах же бездны ходил лесы, отверзаются же ли тебе страхом врата смертная, вратницы же адовы, видевшие тебя, убояшися ли, навыкли же лесы широты поднебесные, повеждь убоми, колыка есть, кое же земли веселяется свет, тьме же кое есть место, аще убо уведешь имя в пределы их, аще жили и весы стези их, вем убо, яко тогда рожден еси, число же лет твоих много, пришел же ли еси в сокровище снежное, сокровище городное, видел ли еси, подлежат же ли тебе в час врагов, в день брани и рати, отвещав же Иов, рече ко Господу, вем, яко вся можешь, и невозможно же тебе ничтоже, то есть стояю от тебе совет, щадяй же словесаю тебе мнице утаити, кто же возвестит мне, их же не веди, вели дивне, их же не знал, послушай же мене, Господа, да и возглаголю, вопрошу життя, ты же меня научи, слухом убо уха слышах тя первые, ныне же око мое видит тя. Пророчество Исаии на чтение. Господь дает мне язык научения, еже разуміти, егда подобает речи слово. Положи мне утро, приложи мне ухо, еже слышати, и наказание Господне утверзает души мои. Аж же не противлюся, ні противоглаголю, плещи мої вдах на рани, і ланіті мої на заушення. Лица же моего не отвратих от студа заплеваний, и Господь, помощник мій бысь, сего ради не усрамихся, но положив лице своє, яки твердий камінь, і розуміх, яко не постиждуся, за не приближається, оправдавай меня, кто пряйся со мною, да сопротивостанет мне купну, и кто судяйся со мною, да приближится ко мне. Це Господь поможет мне, кто злобит меня, се всі ви, яко риза обічаєте, яко моліє і з'ястви. Кто у вас бояйся Господа, да послушает гласа отрока Его, ходящие во тьме, и низ им світа, надійтеся на ім'я Господнє, утвердітеся у Бозі. Се всі ви оні розжидаєте і укріпляєте пламень, ходіте світом огня вашого і пламенем, його же розжигосте мене ради биша сія вам, печалі успомнете. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную и славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувшись сами себе и друг друга, живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко свят єси, Боже наш, і Тобі славу силаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Мир всім. І Духові Твоєму, Премудрость. прокимен ваш шестий, князі людські, собравшися вкупі на Господа і на Христа Його. Князі людські, собравшися вкупі на Господа і на Христа Його. Скую шаташися язиці, люди, поучишися тщетним. Князі людські, собравшися вкупі на Господа і на Христа Його. Князі людські, собравшися вкупі на Господа і на Христа Його. Премудрость. Коринфянам послання святого апостола Павла чтение. Аминь. Братья, а сприях до Господа еже и предах вам, яко Господь Иисус в нощу нюже предан бываше, прием хліб і благодарив, преломи і рече, прийміте, їдіте, сіє єсть тіло моє, еже завеломи моє, сіє творите в моє воспоминання. Також да й чашу по вечері глаголя, сія чаша новий завіт єсть моєї крови, сіє творите, є лижди, аще п'єте в моє воспоминання. Є лижди, бо аще ясти хліб сей, і чашу сію п'єте, смерть Господню возвіщаєте, донте же убо прийде. Тим же иже аще яст хлеб сей, или п'єт чашу Господню недостойне, повинен буде тілу і крові Господні. Да іскушає же чоловік себе, і так от хліба да яст, і от чаші да п'єт. Ядий бо і п'яй недостойне, суд себе і яст і п'єт, не розсуждає тіла Господня. Сего ради у вас мнозі немощні, недужливі, і сп'ят довольні, а ще бо бихом себе розсуждали, не бихом осуждені були. Судимі же от Господа наказуємся, да не з миром осудимся. І Духові Твоєму, алілуя, алілуя, алілуя. Блажен розумівай на нищаю Бога, де люди збавити його Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Яди хлібу моя возвеличена м'я запинання. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрость прости, услышим Святой Евангелия, мир всем. І Духові Твоєму. От Матфея, Святое Евангелие чтение. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Аминь. Рече Господь своим учеником: «Везде, яко по двою дню Пасха будет, и Сын Человеческий предан будет на пропятие. Тогда собравшися архиереи, книжницы и старцы людские во дворе архиерееве глаголемого Каяфы, и совещеваша до Иисуса лестью ему и убьют. Глаголах уже, но не в праздник, да не молва будет на людях». Иисус, уже бывший в Вифании, в дому Симона Прокаженного, приступи к нему жена, стекляницу мира имущую многоценного, и возливавшую на главу его возлежащую. Видевши же ученицы его, недовольшие глаголющие, часа ради гибель сия бысть, можаше бо сие мира продано быти, на мнозие датися нищим.
Разумев же Иисус, рече им, что труждаете жену, дело бо доброе соделало мне, всегда бо нищие имати с собою, мне же не всегда имати, возлиявши бо сия мира, сие на тело мое, на погребение мя сотвори. Аминь, глаголю вам, и держащий проповедано будет Евангелие сие во всем мире, речется еже сотвори сия в память ея. Тогда шед едино, то буде 10 глаголем Иуда Искариотский, ка архиереем рече, что мне хочете дать, и я вам предам его. Они же поставиша ему 30 сребреник, и отоли искаше подобно времени, да его предаст. Первый же день опресночный приступиши ученицы Иисусове, глаголющие ему, где хочешь уготовим те ясти Пасху. Они же реша, идите в градко, оснице, и реците ему, учитель, глаголит, время мое близ есть, у тебе сотворю Пасху с ученики моими, и сотворишь ученицы, яко же повеле им Иисус. И уготоваша Пасху, вечер же бывший возлежавший с 50 ученикома, види Иисус, яко вся даде ему Отец в руце, и яко от Бога изыди к Богу грядет, восстав с вечери положи ризы, и приемленти он припоясася. Потом же влия воду в умывальницу и начат умывать ноги учеником и отирать лентием, им же бе припоясам. Придя же ко Симону Петру и глагола ему той, Господи, ты ли мои нози умыешь? Отвещай Иисус и рече ему, и же аз сотворю, ты не веси ныне разумеешь же посих. Глагола ему Петр, не умыешь ногу мою во веки. Отвещай ему Иисус, аще не умыю тебе, не имашь части со мною. Глагола ему Симон Петр, Господи, не носи мои токмо, но и руцы, и главу. Глагола ему Иисус, измовенный не требует, токмо нози умыты, есть бо весь чист, и вы чисти истину не все. Видящие бо предающие его сего ради рече, яко не все чисти есте. И когда же умы ноги их прият ризы своя возлех паки, рече им, вестили, что сотворих вам, выглашайте мне учителя и Господа, и добре глаголите есть Бо, аще у вас умых ваш нози, Господь и Учитель, и вы должны исти друг другу умывать и нози, образ бодах вам, да яко же аз сотворих вам, и вы творите. Аминь, аминь, глаголю вам, не есть раб боли Господа своего, не посланник боли, пославший его, аще сия вести блажение есть, аще творите я. Едущим им речи, аминь, глаголю вам, яко един от вас предаст мя, и скорбящий зело начеше глаголать ему един киш до их, и да аз есть Господи. Он же отвечав рече, умочивый со мною, всолилу руку, то имя предаст. Сын же человеческий дед, яко же есть писано о нем, горе же человеку тому, еже сын человеческий предается, добро бы было ему, аще не бы родился человек той. Отвещав же Иуда, предая его рече, когда аз есть в рави, глагола ему, ты рече. Едущим же им прием Иисус хлеб и благословив, преломи, даяше учеником, рече, примите, едите, сие есть тело мое, и приимши чашу хвалу воздав даде им глаголя, пейте от нее все сие, бо есть кровь моя, но завита, я же за многие изливаема во оставление грехов. Глаголю же вам, яко не имам пейте отныне от всего плода лозного до дне того, и когда и пью с вами нового царствия Отца моего. И воспевший из Доша гору Иливонскую, тогда глагола им Иисус, все вы соблазнитесь о мне в ночью сию, писано, бо есть порожу пастыря и разыдутся овцы стада, по воскресенье же моем варяю вы в Галилее. Отвещав же Петр, рече ему, аще все соблазнятся от тебе, аз никогда же соблазнюся. Рече ему Иисус, аминь, глаголю тебе, яко всю ночь прежде даже лектор не возгласит 3 краты, отвержися мне. Глагола ему Петр, аще ли есть и умреть с тобою, не отверуся тебе, також да и все ученицы реша. Тогда придет с ним Иисус, весь нарицаемую Гефсимания,
И глагола учеником: «Сидите тут, онде же щет, помолюся тамо». И поем Петра и оба сына Завидеева начат скорбить и тужити. Тогда глагола им Иисус: «Прискорбна есть душа моя до смерти, пождите здесь и бдите со мною». И пришед мало паде на лице свое, моляся и глаголя: «Отче мой, если возможно есть, да мимо идет от меня чаша сия, обаче якоже аз хочу, не якоже ты». Явися и же ему ангел с небесе, укрепляя его, и бы в подвизе прилеже молящийся, бысть же пот его, яко капля крови, каплющая на землю, и восстав от молитвы. И пришед к ученикам, и обрете их спяща, и глагола Петрови: «Так, коли не возмогости единого часа, побдите со мною, бдите и молитесь, да не внидите в напасть, дух бодр, плоть же немощна». Пак и вторицею шед, помолися глаголя: «Отче мой, аще может сия чаша мимо идти от меня, аще пью, и я, буде воля Твоя». И пришед обрете их спаки спяща, без тобой ему очи отяготени, и оставь их шед, паки помолися третицею, тожды слово рек. Тогда прийде к ученикам своим глагола им: «Спите прочие, почивайтесь, и приближится час, и Сын Человеческий предается в руки грешников. Восстанете и едемся, приближится предаяемя». И еще ему глаголище Иуда: «Едино ты поднесять и приеде, и с ним народ ног со оружием и дрекольми от эрехерии и старец людских. Предаряй же его, даде им знамение глаголя, его же аще лобжу, то есть имите его». Я би приступил ко Иисусу, рече: «Радуйся, раби, обебеза Его». Иисус же рече ему: «Друже, твори на неже еже пришел». Тогда приступши, возложиша руцы на Иисуса, яша Его. И сей един отцовщик со Иисусом простер руку, извлече нож свой, удари раба архиереева и уреза ему ухо. Тогда глагола ему Иисус: «Возврати нож твой вместо его, сибо приемший нож ножем погибнут, или мнится ти, а яко не могу ныне умолить Отца мою и представить мне видяще, или 20 легиона ангел, како же убозбудутся Писания, яко тако подобает быть и». В той час речи Иисус народом: «Яко на разбойника лезе доста с оружием и дрекольми ятемя, бо вся дни при вас, где уча в церкви, и не ясте мне, все же все бысть, да сбудутся Писание пророческое». Тогда ученицы, все оставшие его, бежаша, войны же емши Иисуса ведоша, Каяфе архиерей, види же книжницы и старцы, собравшися. Петр же, идяше по нем издалеча, по двора Иереева, и вшед внутрь сидящий со слугами, видите кончину. Архиерей же и старцы, и сон весь искал уже свидетельство на Иисуса, яко добьют его, и он не обретаху. И многим же свидетелям приступившим, и не обретоша. Последний же приступивши 2 лжесвидетеля ареста, сей рече: «Могу разорить и церковь Божию, 3 деньми создать ее». И восстав архиерей, рече ему: «Не часо же ли отвещаешь, и что сия на тебя свидетельствуют?» Иисус же молчавший и отвещав архиерей, рече ему: «Заклинаю тебя Богом живым, да речеши нам, аще ты еси Христос, Сын Божий». Глагола ему Иисус: «Ты рече, обаче глаголю вам от сели узрите Сына Человеческого, сидящего десную силы и грядущее на облацах небесных». Тогда архиерей растерза ризы свои глаголя, яку хулу глагола: «Что еще требуем свидетелей, се ныне слышасте хулу его». Що це вам мнить? Они же, отвіщавши ріша, повинен єсть смерти. Тоді заплівали лице його, і пакости йому діяли, і ніже за ланиту ударили, глаголюще пророчинам: «Христе, хто їх ударяйте?» Петр же вне сидяще во дворі, приступила к нему одна рабиня, глаголюще: «І ти був з Ісусом Галилейським». Он же отвердился перед усіми, глаголя: «Не знаю, що кажеш». І ще же йому к вратам, і зрила його друга, і глагола йому туй. І був сей тоже з Ісусом Назареєм, і паки Петро отверджуся з клятвою, яко не знаю того чоловіка. Помалі же приступивши стоячі, і сказали Петрові: «Воістину, і ти був один із них».
ібо й бесіда Твоя проявляється. Та один почав ротитися і клястися, я не знаю того чоловіка. І той час Пітель, півень, возгласив, і спом'янув Петро глагол Ісуса, речений йому, яко прежде даже Пітель, півень не возгласить, 3 раз одвержися від мене, і ще вон розплакався горько. Утро же бывши совет сотворили всі архієреї, старці людські на Ісуса, даби вбити Його. І зв'язавши Його, повели, і передали Його Понтійському Пілату і Гемону. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Рецем всі отці, а душі Отця, помишлення нашого рцем. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отець наших, молимося, услыши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молимся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимся, великому Господинцю, наше положення, що митрополиті Онуфрії, Господині нашому високопреосвященнішому митрополиті Феодорі, і всей волості братії нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І що молиться Бог, хранимой страні наш на стихи воїнстві я, да тихое безмолвное житие, поживем во всяком благочестии і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. І що молиться братів на священних, священному насі, і всі вористі братстві наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженный преснов памяти святейший Патер православных, создателей святого хора всіх прежде почивших, отців і братів злежащих, і повсюду православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божьих, братьев и сестер, и прихожимся до храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласом моления наймож, и молитву нашей помилувати рабов Твоих о здравии, долгоденствии, блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, благодатної, спасительної, і о здраві високопреосвященнішого митрополита Феодора, сього Бог хранимою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, і у здраві всіх наших воїнів, усіх переселених, і всіх сущих в бідах і в напастях, в больницях і в болезнях лежащих, і на чужині трудящихся, і всіх предстоящих молящихся, готовящихся до покаяння, до причащення, і поминаємо в 40-усті. И го здравии Нину со сродниками в исполнении прошения, и он исполнение Божьей помощи, благословения, духовно-телесное исцеление, болящего Иоанна, Владимира, и Тамару, Илью, Николая, о здравии инокиня Анастасии с ччадами и со сродниками, болящей Ольги за исцеление, болящей Марии, о здравии Иоанна с чадами внука Василия, Магдалины, Петра Иоанна, матушки Ольги, с чадами внука и матушки Анны, матушки Ирины, о здравии учащихся Анны Серафим, отроку Дмитрия Марии, о здравии Анны Марии, младенца Иоанна, о здравии помощи Божьей всех предстоящих молящихся, благодатью щедротом исполнитися прошения, не способя людям нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения Дух Христов, покров Божия Матери, рцем всі Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих добродеющих, о святім и сочестном храме, всем труждающихся, поющих предстоящих людях,
ожидаючи тебе великий і багатий милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся тебе мир і тишину вселити в землю нашу українську і збавити нас від всякого врага і супостата. Серцем сокрушеним називаємо Тебе, Господи, істочничу любові милосердія, перекуди ти защитниче, лиш скоро услыши, і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человека любит Бог, и сей Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей. Молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о покоении душ усопших рабов Божиих, новоприставленного святейшего патриарха Ильи, и новоприставленного архимандрита Иринея, и рабов Божиих, преснопамятного блаженнейшего митрополита Владимира, архиепископа Ефимия, епископа Дамаскина, епископа Савы, схиархимандрита Иова, иеромонаха Алексея, матушки Марии, и диакона Иоанна, Олены, Анны, Гафии, Василя, Юрия, Михаила, Константина, Клавдии, Галины, Степана, Виктора, Николая, убиенного Дамьяна, убиенного Иоанна, Марины, Марии, Павла, Михаила, Дарьи, преснопамятные игумены Екатерины и игумени Февронии, и всем стенами поминаемых, воинов на поле брани убиенных, и же простите всем всякому прегрешению вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И когда Господь Бог учини души, же праведнее упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царство Небесное, столение рековью Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Ты есть воскресение живот, и упокоился вчера Бог, Ты ж нами поминаемым, и всех мы на поле брани убиенных, за веру Отечества помянув за руку Иисусе Христе, Боже наш, и Тебе славу ссылаем, с Отцем Отцем, Пресвятым Благим, и же Туряшный Дух ныне пресной во веки веков. Амінь. Помолитесь о лошении, Господи, Фи. Господи, Верни помилуй. лошадям, помолимся, да Господь помилует и Господи, помилуй. огласите словом истины, Господи, помилуй. открытым Евангелие правды. Господи, помилуй. Соедините святейший соборный апостольской церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Божий, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Оглашение главы вашего, Господи, вы преклоните. Тобі, Господи. Да Тебе с нами славлят пречестное великолепие имя Твоего Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Лице лошени, сидите, лице лошени, сидите, да не тот лошеник, и лице верни, паки, мира Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью Господи, и помилуй. мудрость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И мудрость. Яко так поддержав, и всегда храним, и Твою славу ссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Вечері Твоєя тайнея, днесь, Сине Божий, причасне камня прийми, небо врагом Твоїм тайну повім, ні лобзання ти дам, яко Іуда, но яко разбойники сповідаю Тя, пом'яни м'я, Господи, во царствіє Твоєм. Вечері Твоєя тайнея, днесь, Сине Божий, причасне камня прийми, небо врагом Твоїм тайну повім, ні лобзання ти дам, яко Іуда, но яко разбойники сповідаю Тя, пом'яни м'я, Господи, во царствіє Твоє. Господи, Отца нашего, Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и вся Украины, и Господи нашего высокопреосвященнейшего Феодора, митрополита Мукачевского и Ужгородского, преосвященная митрополита, архиепископы и епископы, и всей священнический монашеский чин, и всей причет церковной, вас и всех православных христиан, да помянет Господь по царстве Своем, всегда и присно и во веки веков. Амінь. Вечері Твоєя тайнея, днесь, Сине Божий, причасне камня прийми, небо врагом Твоїм тайну повім, ні лобзання ти дам, яко Іуда, но яко разбойники сповідаю Тя, пом'яни м'я, Господи, во царствіє Твоєм. Исполни молитву нашу, Господи. Господи, помилуй. О предложении к честной даре Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі сім і з вірою, благоговением і страхом Божим ходячих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И все совершенно, святомирно и безгрешного Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирно, верно, наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощение соединений
Твой при решении наших, у Господа просим. Подай, И Господи, полезный душам нашим, мира мирови, у Господа просим. подай, Господи, Прочее время живота нашего, мире покаяние, скончи от Его, Господа просим. подай, Господи, Христианской кончины живота нашего, безболезненный, непостыдный, мирный, добро ответа на страшным судейший Христове просим. подай, Господи, Пресвятый, пречистый, преблагословенный, славный, владычицу нашу Богородицу и Престодиву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Святротом единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со Пресвятым благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. аминь. Мир всем. И Духове Твоему, Возлюбим друг друга, да единомыслием исповедуем. Отца и Сына и Святого Духа, Троицу единосущную и нераздельную. Вери, двери, премудрости, Йоварме. Верую по единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех, Станем добре, станем со страхом, воньмем седое возношение в мире приносити. милость мира, жертву хваления. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і люби Бога і Отця і причастя і Святого Духа, буди со всіми вами. И со Духом Твоим, Морімієм серця. и мамы Господа. Благодарим Господа. Сей владико Господи. Достойно и праведно есть поклонятися,
Троєці Обиденную песнь поюще, вопиюще, взывающее и глаголюще. Свят, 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 Господь Саввов, и исполн небо и земля. Славы Твоя, осанна во вешних, благословен ряды во имя Господне. Осанна во вешних. Та десятим своїм ученикам апостолом рек, приймите, ядите сіє тіло моє, і ж завело мій моєго ставлення гріхов. Таде своим учеником и апостолом рек, эти от нее все скром моего завета, я же зовы многие изливаемое в оставление грехов. Твоїх тобі приносяще, о всіх і за весен. Тебе поєм, тебе благословим, тебе благодарим, Господи. Ся.
преподобряду, пресвяті, пречисті, преблагословенні, славні владичиці наші Богородиці, Преснодіви Марії. Странствия владычня и бессмертные трапезы на горнем месте высокими умы вернее придите насладимся вошедшего слова от слова научившееся его же величаем. Первый помняни Господи, и Господина Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и вся Украины, и Господина нашего высокопреосвященнейшего Феодора, митрополита Мукачевского и Ужгородского, и же даруй святым Твоим церквам, мире целую, честно, здраво, труденствующих, правоправящих Слово Твое истинное. И всех, и вся, и вся, и всех, и вся. И дашь нам единым усты, единым сердцем славить и воспевати, пречестно великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со Духом Твоим. Святые, помянувшие паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенных из честных дарів Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко чоловіку безбожно приймався Ти, пренебесному свою жертвених, воню благоуханий духовного, вони спос нам божественну благодать і дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. О, избавитися нам от всякие скорби, гнева и нужд, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй. Днів всього совершенно, святомирно, безгрішно, Господа проси. Подай, Господи. Ангела мирного наставника, хранителя душ телес наших, Господа проси. Подай, Прощення Господи. гріхових грішних наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезным душам нашим, и мира мировым, Господа просим. Подай, Господи. Прочие врем'я живота нашего в мире покаяние скончати, у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашего, безболезненный, постыдный, мирный, добротвита, на страшном судилище Христови просим. Подай, Господи. Соединение веры, причастные Святого Духа, испросившие сами себе, и тут здравый живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Исподоби нас, Владыко, содержавение в неосужденно смерти призывати, Тебе небесного Отца и глаголати. Отче наш, иже еси на небеси,
да святиться ім'я Твоє, да приїде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наш, яко же і ми оставля должником нашим. І не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Амінь. І Духові Твоєму. Слави ваша Господеві, приклоните. Тобі, Благодати і щедротами чоловіка любий народного Сина Твоєго, з ним же благословений си з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Богонмем, святая святим, Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. Вечері Твоєя тайнея, десь, Сине Божий, причасний камня прийми, небо врагом Твоїм тайно поїм, і лобзані ти дам, яко Іуда, но яко розбойники сповідають я, пом'яни м'я, Господи, о царстві Твоєм. Благословлю Господа на всякое время, вину хвала Его устних моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кровь и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Деска, Господи, услышим я всі скорбей моїх, избави мя. Приступите к Нему и просвітитеся, и лица ваши не постидяться. Все нищие возвай, Господь, услыши, и всі скорбей Его спаси. Ополчися, ангел Господина, укрыз боящийся Его, избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и жил уповает нам. Бойтеся Господа, всі святі Його, яко ніс лишення, боящимся Його. Богаті обнищаша і залкаша, зискаючи же Господа, не лишаться всякого блага. Придіте, чата, послушайте мене, страху Господню научу вас. Хто із чоловік, хотя живот, любедні видите благи, удержи язик твой от зла, и усни твої, і еже не глаголоти листи. Уклонися от зла і сотвори благо, взыщи мира і пожени її. Очі Господні направленные, уши Його молитвою. Лице же Господне натворящее злая, еже потребуєте от землі пам'яті. Возваша праведні, і Господь услышає, всіх скорбей избавию. Близ Господь сокрушений серцем і смиренний духом спасет. Многі скорби праведними от всіх избавить є Господь. Ранит Господь ся кості їх, не один од них сокрушиться. В смерть грішников люта, і ненавидящий праведного пригрішат. І збавить Господь душ раб своїх, і не пригрішаться, уповаючи на Нього.
стала ридати, в слезах промовляла. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Нині Великий Четвер, Страсний Четвер, в народі Чистий Четвер. Нині особливі, крім головних тем, і ще й главні теми з вчорашнього дня. Чуємо, як в Євангелії сатана входить у Юду, і він, будучи апостолом, видя чудеса Ісусові, видя Божественного Учителя, вместе з тим, не будучи осторожним, будучи злодієм, так і не справився зі своєю проблемою, дозволив, щоб сатана вийшов у його серце, і він став предателем. Євангеліє вказує причину і вказує психологічне основання предателям. Ми так думаємо, що предателі, доносчики, лжесвідки на судах, сьогодні нас судять в судах, у мене 5 лжесвідків, котрі мою проповідь і не чули, але кажуть, що чули, а все у нього недобре, а судить його. Но головне є, що це Євангеліє вказує, що чоловік, коли впаде до состояння предательства, це состояння осатанілості. Сатана входить у серце, і з вчорашнього красавця, хитреця превращається в грубейшее падение. Иногда используют старослянське слово «падаль», тобто коли на путі десь знаходять птиця, котра здохла по путьові, так кажуть «падаль», та таким іменем порівнюють і предателів, особливо предателів віри Христової. Сатана завалив цілу лічність Іуди. І тому церква указувала нам і нині, як важливо бути всьому, не спішити осуждати тих же предателів, но помнити, що просто так предателями не стають, просто так агентами не стають, котрі все життя, вони нічого не агенти на вулиці слідкують, глядають, лжедоноси пишуть, а потім погибають невідомо, по крайній мірі, людської смерті предателі не мають. Знаєте, чим закінчив Юда? Його дуже мучила совість. Умирав від злоби, вернув, пішов у спецслужби тогдашні, кинув їм 30 серебряників. Нате собі гроші, я передав кров неповинною. Десь ще пару процентів чоловічності виривалося, но сатана, як змій, скрутив чоловіка, і вмісто покаяння пішов Юда і удавився, тобто завісився, закінчив життя самогубством. Удивительна річ, що маса предателів так і закінчують своє життя, так і закінчують. Ну і ще нині головніша тема з усіх. Нині Господь на Тайній вечері установив таїнство причастя. Сьогодні будемо йти до того причастя. І от, що нам важливо пам'ятати. Господь зійшов з небес і ісцелив нашу природу на кресті, і воскрес із мертвих вже з новою природою, з новим тілом. І тепер, хто хоче піти за Христом, повинен креститися в ім'я Ісуса Христа і вірою в Ісуса получає оправдання, тобто виправдання у суді. Тебе випускають і допускає тебе до церкви і до причастя. В раю було дерево з плодами вічного життя. Ми часто споминаємо про рай, де було дерево познання добра і зла, звідки ніби Адам і Єва яблучко з'їли. За яблучко в Біблії не вспоминається,
то казка атеїстична, безбожна. Там були плоди заражені, їх не можна було їсти. І сатана спровокував їх, а вони мали можливість причащатися з дерева вічного життя. Но коли заразилися, ангел Господній вивів їх із рая і більше до дерева, до причастя допуска не мали. По преданню, то дерево було наподобі креста розп'ято і на ньому Христос. Тепер в Новому Завіті Господь подарував нам в Церкві Христової знову вернутися до дерева вічного життя і до його плодів. А де воно дерево? Крест Христов і на ньому плоди. Тіло і кров Христова. І ми нині в чаші будемо приймати під видом хліба і вина. Тіло і кров Христову, то єсть, во Христі ми знову вернулися до дерева вічного життя, а через причастя, як ліфтом духовним, піднімаємося у духовну висть, у Царство Божие. Господи, благослови наших людей, котрі бережуть святость причастя. Апостол Павел дуже предупреждав, причащення – великий дар Божий, велика святиня. Непідготовлені – не йдіть. Не маєте віри – не йдіть. Щось вам сумніння маєте якісь – не йдіть причащатися, бо причащаючися з вірою духовно окривляється, як кажуть оці люди, котрі займаються біополями, що одно причащення у мільйони раз усиляє біополе чоловіка. Термін біополе не наш. Ми по-нашому кажемо, сила духовна у мільйони раз укриляється, усиляється чоловік. Но якщо чоловік недостойно причащається, уви, коли причащається на болезні і навіть на смерть. Поэтому, підходя до чаші, священник предупреждає, со страхом Божиїм і вірою приступіте. І ми, приклавши руки на груди, приступаємо до чаші. Коло чаші не крестимося, щоб случайно не вдарити по чаші. І приймаємо тіло і кров Христову со страхом і трепетом, но і з великою радостю. Бог сказав, хто буде їсти моє тіло, буде пити мою кров, буде причащатися, буде мати в собі життя. Є люди, котрі мають в собі життя. Православні люди – теж люди оживлені, одухотворені. Є люди, котрі зовні біологічно живі, а внутрі мертвечина, мертвоє, бездушноє, зловредноє, лукавоє. І особливо тепер у 21 віці у нас є маса людей, котрі рахуються нормальними, але йдуть бити других християн, захвачувати храми, бити священників палицями желізними, а поліція дивиться як на кіно, а вони не поліція, а артисти, зрителі. Так от, ті, котрі били, і поліція, котра ніч не зробила в захист, це одного поля ягоди по земному злочинці, порушники земного закону, а в духовному люди, котрі ніколи Царства Божого не увидять. Представте собі, нащо набирати на себе міліцейську форму, щоб більше ніколи Царства Божого не увидіти, та втікай оттуда, якщо ти не боїшся, якщо перед тобою така опасність, що ти можеш втратити Царство Божє. Не віриш, не лізь, віриш, прояви страх Божий і умилення. Божа Мати, благослови наших людей, котрі в Закарпатті вже 1150 років, православні, причащаємося тіла і крові Христової. І нині, коли наша країна має тільки много проблем, і війна, і всякі біди, молимося за наших воїнів, котрі на війні, молимося тих людей, котрі втратили дом, квартиру, молимося тих, котрі за границю, там їх не чистують, там вони не особливо великі славні, але зато вони у Бога славні. І ми кажемо, Господи, і їх там далеко благослови, укріпи у вірі, дай можливість до Пасхи хоч раз дойти до причастя, хоч на яку далеку церкву, но щоб, причастившись, разом з Ісусом співвоскреснути на Пасху. Дуже нам важливо сьогодні видіти оту тайну вечерю, на котрій установилося таїнство. А нині ми одні з тих,
хто будуть учасники цього таїнства. Боже, благослови наших людей, щоб ми ніколи не розлюбили причастя, щоб ми ніколи не розлюбили богослужіння і віру православну, бо лише так поступає. Люблять ту віру, яку прийняли наші предки, за яку терпіли, і гоніння були, і напасті були, но терпіли, а мудрі були, а держалися, а відчули, що у православ'ї найголовніше, славне. І на сьогоднішній день ні одна релігія, ні одні філософи не представили нам щось краще, чим є сама наша православна віра. Бо лише так оцінює нашу віру високо. Ми тут діти Божі, причасники причастого тіла і крові Христової, а у вічності віруємо, що в'єдно і наслідники царства со всіми святими. Амінь. Христос посеред нас. Ми будемо мати 3 чаші, акуратненько, одна чаша тут, одна тут, третя там, акуратненько скласти ручки на груди і коло чаші не креститися, акуратненько прийняти причастя і тихенько прикласти губки до червоного полотна, до плата, щоб маленько зняти капельку причастя, вести себе дуже акуратно, щоб случайно причастя не впало або на платі, або на землю. Бог допоможе вам добротно і радісно, і з вірою, і любов'ю причаститися. Христос посеред нас. Со страхом Божиим вірою приступите. Благословен ряди во ім'я Господнє, бо Господі явися нам. Вірую, Господи, і сповідую, як ти єси воістину Христос, Син Божого, пришеди мій грішний, спасти от них же первий єсть мас. І ще вірую, якось сопричистує тіло Твоє і сочесна кров Твоя. Молюся убо вірення і простими перешеннями воля невольная. Я жив в слові, я жив в ділі, я жив в відні, невіденні. І сподобив неосужденно причаститися причистих Твоїх тайн, поселення гріхові жить вічною. Вечері Твої тайни, Сине Божий, причасника прийми, не боргом Твоїм тайнуком, не лобзані там, як і Юда, но ка розбойники сповідаються. Помяни меня, Господи, во Царстве Твоем, да не в суд, или в осуждении будет мне причащение святых Твоих тайн, Господи, новое исцеление души и тела. Аминь. Тіло Христово прийміте, істочника безсмертного вкусите. Вечері Твоєя тайния, днесь, Сине Божий, причасникам я прийми, лебо врагом Твоїм тайну повім, ні лобзанім Ти дам, яко Іуда, но яко разбойник исповедаю Тя, помяни меня, Господи, во Царстве Твоем. Вечері Твоєя тайния, днесь, Сине Божий, причасникам я прийми, небо врагом Твоїм тайну повім, ні лобзання Ти дам, яко Іуда, но яко разбойник исповедаю Тя, помяни меня, Господи, во Царстве Твоем. Вечері Твоєя тайния, днесь, Сине Божий, причасникам я прийми, небо врагом Твоїм тайну повім, ні лобзання Ти дам,
царствие Твое. Аллилуйя, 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 Спаси Боже, люди Твое, и благослови достояние Твое. Відіхом свідистинне, прияхом Духа Небесного, обрітохом віру істинною, нероздільній Тройці поклоняємся, та вона спасаєсь. Всегда ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Вечері Твоєя тайния, десь, Сине Божий, причасний камня прийми, небо врагом Твоїм тайно повім, ні лобзання ти дам якої
Всемогущий, божественный, святый, пречистый, бессмертных, небесных и животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, День помилуй. совершенся, отмеренный, безрешенный, спросивший сами себе и друг друга живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты есть освящение наше, Тебе славу отсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Миром и свите. Во имени Господне. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляю, благословляющий Тебя, Господи, и освящаю на Тебя уповающий я, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви, Ты сохрани святе любящее благолепию дома Твоего, Ты тех воспрослави божественную Твою силу, и не остави нас, уповающих на Тебя, мир миром и Твоему дару, и церквам Твоим священникам воинству, и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо, и всегда совершен свыше есть. Сходя я Тебе, Отца Свету, Тебе славу, благодарение, поклонение отсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно во веки веков. Аминь. Буде ім'я Господнє благословено отнині і до віка. Буде ім'я Господнє благословено отнині і до віка. Буде ім'я Господнє благословено отнині. Усіх вас поздоровляю з великим святим страсним четвергом, з прийняттям тіла і крові Христової. Запомніть, хто був сьогодні на службі, такий, якби був із Ісусом на Тайній вечері. Най Бог дай, щоб любов до причастя, со страхом і трепетом до нього приступає, було тим, що відкриває нам милость Божу. Сам Господь казав, хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, буде мати в собі життя, і я воскрешу його в послідній день для життя в Царстві Божієм. Несіть благословення в свої дома, мир вам від Господа. Завтра, сьогодні у нас ще вечором чтення 12 різних Євангелій. Після 12 Євангелія починаємо таїнство єлепомазання, а завтра на 8 годин богослуження без причастя, но на 3 години воно з плащаниці на верхньому храмі. У суботу велика літургія Василія Великого, а вона особливо важна. У момент літургії на апостолі, тобто посередині служби, священники знімають з себе чорні ризи, переодіваються в білоє, пасхальноє. Починається вже пасхальна, празднична служба, в котрій вже співаються стихи пасхальні. У нас у суботу, після літургії, то примерно буде коло 10-ї години, ми паски святимо для тих людей, хто йде в дорогу, воїнам, спеціальним заведенням, дітям-сиротам, інвалідам, а також тим людям, котрі з Восточної України прийшли до нас, у них традиція в суботу паски святити, можемо. Но всім, хто посвятить Пасху раніше, правило стається теж. Вкушаємо Пасху свячену, але вже у недільку на Пасху. А присвятити її можна раніше, особливо в той момент, коли хтось живе на такому березі, день і ночі, ні днем не може добратися, тоді святить Пасху в то время, коли може. Для всіх остальних ночі, субота на неділю, колокольні дзвони закликають нас на першу пасхальну утренню, пасхальну літургію, після котрої, починаючи з 3 години у півночі, поза півночі, з 3 години до обіда кожні півгодини буде посвячування пасок. Аби в кожний момент ви вспіли. У будь-який момент, кілька хто заспав, забив, не міг, або з пуття прийшов. Усім робимо умови для удобства. І з Богом святим. Благословение Господне на вас, то благодать человеколюбие, всегда на ней пресно и во веки веков. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
І же за превосходящу благость путь добрейший смирення показави, в них дав умити ноги ученикам, даже й до креста і погребення снішеди нам, Христос, істинний Бог наш, молитвим Пречистої Матері, святителя Василія Великого, та такий праведний Бог, це і моя не всіх святих, помилуйте і спасет нас, яко благ, і чоловіко любиться. Славі возлюби.